43-річний військовослужбовець Тарас Носов, котрого сьогодні провели в останню путь у Хмельницькому, був родом села Борсуки колишнього Новоушицького району на Хмельниччині, розповідає його приятель Валентин Олійник. В дитинстві любив грати у футбол. Товариш, разом виросли з дитинства, сусіди в селі були, разом працювали. Веселий, футбол. Як всі діти. Позитивний, веселий хлопець. Друг хороший. Поважав людей, люди його поважали, багато друзів мав. З приятелем спілкувався за добу до його загибелі, говорить Валентин Олійник. Останній раз в четвер, на позитиві, вечеря, все добре, тепло, їсти є, одівають, форму дали, все повністю, обмундирування оділи. Мали перекидати друге місце. Куди, я не питав, він не казав. Валентин Олійник каже, після перемоги Тарас мріяв поїхати на море. Доробити в квартирі ремонт, жити, працювати, радіти життю, на море з'їздити. Сім'єю. Колега Тараса Носова Олександр Гладонько каже, Тарас працював будівельником. Він працював фундаментщиком, монолітчиком. Довгий час, да. Ну, більше 5 років він у нас працював. Дали повістку, і він пішов, прийшов в комісію. І пішов. Це було в серпні місяці. В серпні місяці, 3 місяці назад. Да. За словами Олександра Гладонько, Тарас загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Нової Горівка Сватівського району на Луганщині. Луганська область, вони виконували бойове завдання по штурму. За словами друга Тараса Носова Валентина Олійника, у загиблого воїна залишилися дружина і 14-річний син. Поховали героя на Алеї Слави у Хмельницькому. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.